Благодійний фонд ТАПС Україна разом з координаційним штабом волонтерів та міською владою підбили підсумки 10 місяців повномасштабного вторгнення. І сьогодні поговоримо з головою координаційного штабу Дніпра Юлією Дмитровою, як тил наближає перемогу. Вітаю вас. Вітаю. Отже, що сьогодні згадуєте найчастіше і що було найтяжчим за ці 10 місяців війни? Ми почали згадувати, як все починалося 10 місяців по тому, як ми за один день зібрали таку велику кількість волонтерів, які і по сьогодні працюють задля перемоги, задля результату і допомагають всім, хто цього потребує. Найважче завжди це залишатися в нормальному психоемоційному стані, тому що наші волонтери дуже мало сплять, дуже велику кількість об'єму роботи роблять, і це психологічно дуже виснажує. Ну і, звичайно, що пошук ресурсів, донорів та гуманітарної допомоги теж забирає дуже велику кількість часу і енергії у волонтерів. Ну, це, мабуть, такі допомоги. А скільки було волонтерів на початку, от, там, наприкінці лютого, скажімо, і скільки зараз? У нас дуже швидко почала розростатися команда, і наприкінці лютого, мабуть, це було десь 500 волонтерів. На сьогоднішній день зареєстровано 1548 вже, які мають свої офіційні бейджі, які скільки-то часу зараз приділяють волонтерству. І ще є в нас резервний чат волонтерів, там 2500 людей, які просто чекають по потребах, ми їх викликаємо, якщо вони будуть потрібні в тій чи іншій ситуації. Перша і головна задача тоді була – це допомога армії. Кому, як і чим нині допомагаєте? Так, у нас і на сьогоднішній день пріоритет є – це військові частини, і за 10 місяців ми задовільнили заявки 136 військових частин. Це дуже велика кількість, тому що одна заявка може складатися від 50 до 500 осіб одночасно. І також ми допомогли 50 тисячам внутрішньопереміщених осіб, які отримали від нас гуманітарну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни. Все, що потрібно малюкам, ми намагалися допомогти. Консультації, соцзахист і податкові, тобто все, щоб люди почувалися себе добре в чужому місті. А на сьогоднішній день в нас ще є пріоритетна робота – це сім'ями загиблих. В нас є пул психологів, які постійно працюють з сім'ями, починаючи від сповіщення, закінчуючи вже груповими заняттями по втраті. Ми займаємося діточками загиблих, в нас є психологи, які займаються діточками внутрішньопереміщених осіб. Тобто наш колектив намагається робити все для того, щоб і люди мали що поїсти, і для психоемоційного стану теж. Яку суму вдалося залучити на допомогу і військовим, і внутрішньопереміщеним особам? І хто найщедріші донати? Хто запам'ятався, можливо? Ой, ви знаєте, ми бачимо на рахунках різні суми. Це хтось поставив собі там раз на місяць, дасть картки, списуються там 10 копійок, а хтось одразу нам зробив 1 мільйон доларів пожертв. Це компанія «Ноосфера», яка в Техасі знаходиться. Тобто дуже різні. Хто великі підприємства можуть більше, а фізособи будь-яку суму можуть кидати. Якщо ми кажемо, яка сума зараз на рахунках в нас прийшла вже по фонду, це майже 15 мільйонів гривень, десь 1,5 мільйона доларів і 231 тисяча євро. Це все, що було на рахунках, і це за що ми звітуємо в цьому році. Звичайно, що є люди, які просто приносять грошові кошти, ми їх витрачаємо на закупівлю або форми військовим, або генератори, те, що потрібно зараз для тепла. Є інкогніто, можливо, так, донати, які є, не хочуть? Є інкогніто, вони не хочуть фотографуватися, вони не кажуть, як їх зовуть, вони просто знають, що нам потрібно на щось витрачати кошти, і вони просто їх приносять або скидують на карти волонтерські. Якщо говорити про армію, що ви купували і доставляли нашим військовим за цей період? В чому була потреба? Це починаючи від такого важкої артилерії, це машини, це швидкі допомоги для військових медиків, це дрони, це коптери, це великі дрони-кажани, комп'ютерна техніка, планшети, біноклі, дальноміри, вся оптична техніка. І військова форма, берці, натільна білизна, термобілизна, спальники, каремати,
бронежилети ми самі виготовляли в наших цехах волонтерських. Ну, тобто все, абсолютно все, від їжі до амуніції та оптики, все, все в нас було. А, до речі, у цей зимовий період, чи є потреба у військових там в одязі, в взутті? Як з цим зараз? А ми поступово допомагаємо, щось робить, звичайно, Міністерство оборони, щось закордонні донори присилають, і ми збирали кошти на зимову форму. Зараз ми вдягли медиків, які працюють 12 груп в польових умовах на Донецькому напрямку і Харківському. Забезпечили їх зимовою формою. Це берці. Це парамедики, так? Так, так. Угу. Це берці. Зараз дуже популярні окопні свічки, які ми робимо дуже велику кількість. Вже 30 тисяч пальників наші волонтери в нас прямо в штабі зробили це. Вони починають зараз робити хімічні горілки. І генератори, звичайно, це буржуйки, все, що потрібно для тепла нашим військовим. Чи допомагаєте ви медичним закладам? Так, у нас дуже великий департамент, да, сектор волонтерський по медицині. Дівчата розподілили, хтось займається тільки військовою медициною, хтось займається цивільною медициною. І на сьогоднішній день ми забезпечили 40 лікарень в 6 областях України медичними препаратами та обладнанням по їх заявках офіційних. Ми розвозимо або самі вони приїздять і забирають. Зараз ми і нашим лікарням в місті будемо допомагати по обладнанню. Тобто в нас є велика можливість, в нас дуже добрі друзі за кордоном, які займаються тільки медициною, і вони нам роблять поставки як медичних препаратів, так і дають грантові кошти для того, щоб ми закуповували все в Україні, що стосується медицини. Евакуація, вона й досі триває з небезпечних зон. Скільки людей ви евакуювали, з яких регіонів допомогли виїхати, і який напрямок найтяжчий, скажімо так? Для евакуації всі напрямки найтяжчі, тому що вони їздять без винятку, неважливо яка ситуація, вони постійно знаходяться під обстрілами, постійно щось прилітає, тому кожен виїзд – це, ну, дуже така важлива подія, ми всі дуже хвилюємося. На сьогоднішній день вони допомогли 4 тисячам осіб вибратися з гарячих точок. Вони 150 тонн продуктових наборів вивезли в деокуповані території, в зону бойових дій для людей, які там залишилися. Це був і Луганський напрямок, і Донецький напрямок, і Куп'янськ. Зараз Бахмут – це дуже гаряча точка, там дуже-дуже люди потребують допомоги. Хто не хоче виїжджати, вони просто їм привозять продукти. Шелтери так само звертаються до вас, і в чому є потреба? На сьогоднішній день дякувати всім донорам, які займаються саме переселенцями, внутрішньопереміщеними особами. Великі потреби закриті, шелтери знаходяться в нормальних умовах, в них є тепло, в них є генератори, забезпечені продуктами харчування. Деяким ми допомагаємо, якщо в нас є якийсь одяг теплий, що нам донори наші надсилають, новий. Десь по засобу гігієни, десь якимись подаруночками для дітей. Тобто тут дуже маленька кількість зараз заявок, шелтери зараз дуже добре себе почувають, будемо так ну, казати. Ну, от зараз на Миколайчика дітей охопили всіх, і внутрішньопереміщених, і, можливо, військових діти. Зараз ми будемо в п'ятницю кликати дітей сімей загиблих. Це наша основна категорія. Ми хочемо їм подарувати теж маленьке свято, маленькі подаруночки. Різна вікова категорія, тому ми хочемо не тільки солодощами, да, а все ж таки дітям постарше щось таке особливе подарувати, що їм буде корисне. По діткам ВПО співпрацюємо з громадськими організаціями, які безпосередньо ми займаємося. Тобто ми координуємо більш по внутрішньопереміщеним особам, де знаходяться діти, які шелтери, і направляємо їх вже туди. Ну, на початку повномасштабного вторгнення ми бачили, як з усього світу надходила гуманітарна допомога. Зараз так само активно надходить? Ні, не дуже активно. Поступово вже і організації, які допомагали, вони навіть закриваються за кордоном. Але є
такі постійні, які досі нам допомагають і будуть нам допомагати, і коли ми переможемо. Тобто в нас вже є такі домовленості, вони розуміють, що вони нам будуть потрібні і потім, після перемоги. Ми намагаємося знаходити таких спонсорів і донорів, які вже будуть давати грантові кошти для того, щоб ми змогли те ж саме закуповувати в Україні, те, що вони нам сюди пересилали, ті ж продукти харчування тривалого зберігання, ті ж засоби гігієни, ну, для того, щоб якось підтримувати і українського виробника, і наші заводи, щоб вони розуміли, що вони теж тут потрібні. В принципі, багато було і залишається друзів за кордоном у фонду благодійного, так? Так, так, так. Наскільки активно долучається вітчизняний бізнес от саме зараз і підприємці Дніпра? Нам дуже допомагає бізнес ресторанів, це ресторатори, вони досі допомагають нам готувати їжу і для волонтерських штабів, частково там, де потребують переселенці гарячого харчування. Наш добрий друг Олександр Варава взагалі постійно робить якісь акції у своїх закладах для того, щоб допомогти саме фонду ТАПС збирати цілеспрямовано кошти або на зимову форму, або на генератор, або на автівки. Крупні фірми, такі як Велта, це титановий завод, який попри все допомагає і закриває всі рахунки, які потрібні, і ніколи нам не відмовить. Тобто ми розуміємо, що важко. Важко українцям зараз дуже і фізичним особам, і великим підприємцям, тому що економіка втрачає дуже багато, але вони не відмовляються. Навіть якщо вони нам не зможуть сьогодні допомогти, ми знаємо, що через місяць може в них все наладиться і вони нам будуть допомагати. Ну, якщо підсумувати, скільки на сьогодні напрямків має волонтерський рух і які плани на майбутнє? Найближче. Зараз у нас десяток напрямків, і ми завжди готові або розширювати свої напрямки, тому що в нас з початку самої повномасштабного вторгнення було їх 36, але за потреби ми будемо їх знову відкривати, якщо потреба буде. На сьогоднішній день це військові, це сім'ї загиблих, це діти будь-яких категорій, це тварини, нікуди вони не ділися, зооцентр наш працює. В принципі, ми готові до будь-яких змін. Дякую вам, Юлю. Дякую. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була голова координаційного штабу Дніпра Юлія Дмитрова. Говорили про те, як тил наближає перемогу. Безпосередньо говорили про роботу благодійного фонду ТАПС Україна, координаційного штабу волонтерів та роботу міської влади.